День героїв – це свято величі духу українських вояків, борців за волю України, і є символом непоборності української нації. Їхній подвиг назавжди стане дороговказом для справжніх патріотів у боротьбі за втілення ідеї, за яку гинули тисячі синів і дочок України. Цього року День героїв на Калушині розпочався із покладання квітів представниками районної та міської влад, ветеранами ОУН УПА та громадськістю до барельєфу Степана Бандери, меморіалу розстріляним студентам торгівельної школи та стели героїв. Після чого присутні відправились до Грабівки на віче реквієм, зупиняючись біля пам'ятників та могил борцям за волю України, щоб віддати шану. А вже у Березовому лазі біля пам'ятного хреста відбулося віче. Поминальну панахиду за полеглими героями відправив місцевий парох отець Михаїл. Спільною молитвою шанували пам'ять тих, кому найсолодшим було слово «воля», хто своє молоде життя віддав боротьбі, хто ціною власної крові здобув для нас Україну. Після чого керівники районної та міської влад, ветерани ОУН УПА, представники громади поклали квіти до підніжжя пам'ятного хреста. Хвилиною мовчання пом'янули усіх героїв минулих років, героїв Небесної Сотні та жертв складної політичної ситуації в Україні. Перед присутніми виступили голова районної ради Василь Дзунза і голова райдержадміністрації Микола Жовнір, які у своїх промовах підкреслили велич боротьби тих людей, які віддали своє життя, щоб ми жили у вільній державі. Те, що відбулося у нас, починаючи з 1 грудня минулого року і по нинішній день, це віддзеркалює, напевно, нашу історію. І наша молодь, молоде покоління показало, що ні, ми не боїмось нічого. Ми не здамо нашу державу, ми не жаліємо свого здоров'я. І на нас сьогодні дивиться та Небесна Сотня, яка там, на горі, слідкує сьогодні за нашими українцями. А чи ми не здамо нашу державу, чи ми збережемо нашу цілісність нашої великої української держави? Ми, українці, маємо правити на землі. Ми повинні не шукати десь там, що то є східняк, говорить на російській мові, не говорить на якій хоче мові. Мова в нас одна, наша загальна українська, а вони хочуть, говорять, нехай говорять. Але в нас має бути національна ідея, така, яка була на східній Україні до 28-го року. Цілісність, незалежність і єдина соборна незалежна Україна. Люди, які дали світові таких героїв, показали приклад нескореності і сили українського духу і надихнули і нашу націю, і все світове товариство на жертовне служіння своєму народу. І приємно, що це проявилось, значить, і продовжується проявлятись і в наші часи, що молодь переймає той досвід від наших сивочолих ветеранів, які в свій час, будучи молодими, досить молоденькими юнаками і юнками, показували приклад, як треба любити свою землю, як треба її шанувати, цінувати, захищати і навіть віддавати за неї життя і здоров'я. У своєму виступі станичний Калуцької станиці братства вояків ОУН УПА Степан Петраш закликав присутніх і надалі пам'ятати наших національних героїв і берегти незалежну Україну, особливу увагу звернувши на патріотичне виховання молоді. Сьогоднішнє свято має величезне значення для виховання молоді, бо молодь – це наше майбутнє. І як приємно нам, ветеранам визвольних змагань, коли в завою в Грабівці нас вітали наші маленькі українці. Надія нації у цих вишивках. Це якраз подяка нам за це, що ми боролись, страдали, але не зломились. Нас можна було розстріляти, але не поставити на коліна. Перед громадою виступили також заступник начальника управління культури, національності та релігії Калуцької міської ради Леся Піцик і Грабівський сільський голова.